На Хущині вже за доброю традицією підбили підсумки волейбольного року. І перед тим, як розіграти суперкубок серед найкращих чоловічих команд, відбулося нагородження переможців чемпіонату Хустського району з цього виду спорту у двох лігах. Мова про 6 команд – ВК «Велятино», ВК «Рокосово», ВК «Нарцис» із Хуста, а також 3 команди із Нижнього селища – «Патріот», «Фаворит» та «Надія». Їм вручили кубки першості, медалі та дипломи за призові місця. Нагороджується команда «Фаворит» село Нижнє селище за третє місце в чемпіонаті. Крім того, сьогодні у нас підведення підсумків дитячого волейболу, бо дві спортивні школи – це Нижнє селище та Рокосово – дають свої результати. Є хлопці, котрі грають за збірну області, котрі показують дуже хороші результати. Крім дитячого волейболу, ще живий у нас і традиційний волейбол, класичний серед чоловічих команд. Дві команди з Хустського району представляють Закарпаття на чемпіонаті України з волейболу у другій лізі. Крім того, проведено десь в загальному більше 10 спортивних змагань з волейболу. Волейболісти Хустського краю беруть участь не лише у місцевих змаганнях чи всеукраїнських. Вони активні і у міжнародних турнірах, зокрема у Чехії та Польщі. Мати Хустського селища приїхала з кубком, переможним кубком з міста Боярки, що під Києвом. І показуючи приклад волейболу для дітей, ми можемо казати, що майбутнє волейболу в Хустському районі є. Ми були в Києві минулої неділі, нас запросила наша команда друзів, які до нас приїжджають, Боярка, приїжджають у нас сьомий рік чи шостий попідряд. І це ми були перший раз в Києві у них на змаганнях, і в нас вийшло перемогти, і ми приїхали з медалями, з кубками з Києва. Приїхали на позитиві, думаємо, сьогодні теж зіграємо непогано. Звісно, кубок має залишитися в Нижньому селищі. Вручили цього дня іменний кубок та шкіряний м'яч із підписами гравців легенді хустського волейболу Володимиру Поп. Він незмінний капітан команди «Нарцис» із міста Хуст та постійний учасник волейбольних змагань різних рівнів. Досі має чудову форму, відтак спортсмен з великої літери. Поза як нещодавно волейболіст відсвяткував свій ювілей, його нагородили пам'ятним трофеєм. Я зараз входжу до складу збірної області ветеранів, яка часто виступає на різних турнірах, в тому числі і за кордоном. Правда, зараз я працюю вже в місті Ужгороді, де граю на рівні з тими людьми, з якими я грав, коли мені було 20-30 років. І приємно зустрічатися з цими людьми, приємно приймати участь в цих змаганнях. І знову ж таки кажу, це спорт довголіття. Опісля урочистої частини і розпочались напружені поєдинки у боротьбі за звання кращої команди серед кращих. Ось сьогодні змагання продовжується. Це останній турнір у 2017 році. Традиційно, за підтримки депутата обласної ради Гоголя Василя Івановича, ми проводимо змагання на суперкубок. Тобто найсильніші команди Хустського району зібрані тут, це 6 команд зараз, будуть розігрувати цей традиційний трофей суперкубок Хустського району. Всі 6 команд-учасниць методом жеребкування розділили на 2 підгрупи. Таким чином, гру за суперкубок розпочато. Переможці цих підгруп зіграли у фінальному матчі. У фінал вийшли «Патріот» із селища та «Нарцис» із Хуста. З рахунком 2-0 перемогли селиські волейболісти. У нас волейбол у Нижньому селищі, можна сказати, построєний так, що всі грають від малого до великого і всі дружать. Тобто вся команда – це мої друзі, з якими ми разом проводимо час, разом відпочиваємо, разом тренуємося. Волейбол – це для мене емоції і задоволення. Загалом волейбольний рік, що минув, був цікавим і захоплюючим, зізналися хлопці вже після підсумкових змагань. А далі буде не менш майстерно та напружено, адже вищі нагороди ще попереду.